Півсотні журналістів Тернопільщини з обласних та всеукраїнських ЗМІ взяли участь у першій професійній прощі до Зарваниці. Святкову літургію для наших колег відслужив єпископ-помічник Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви Теодор Мартинюк. Журналісти мали змогу помолитися перед чудотворною іконою Зарваницької Богородиці та повчитися духовним настановам владики Теодора, який закликав представників ЗМІ прислухатися до власного сумління та побажав незалежності у роботі. Під час прощі священники відслужили панахиду за загиблими на Майдані та у зоні АТО журналістами. Запланували, що наступного року професійна проща представників ЗМІ вже буде всеукраїнською. Проведуть її, як і цього року, напередодні Дня журналіста. Сьогодні ми маємо таку радість вперше вітати у Зарваниці прочан, які є журналістами. Близько 50 журналістів, наших журналістів, сьогодні прибули до Зарваниці. Ми їх дуже сердечно вітаємо, бо ця перша проща, хотілося б, щоб для наших журналістів була такою знаменною, щоб вона запам'яталася, щоб вона була прощею, яка самих журналістів об'єднає одну велику родину. А також це святе місце, Зарваниця, про яке вони багато вже писали, про яке вони розповідають українському суспільству, цілому світові, що це їх Зарваниця, це їхній дім, це місце, яке завжди відкрите для них, для того, щоб вони, висвітлюючи події, які відбуваються у Зарваниці, сьогодні самі вже, так мовити, не в одязі журналіста, але в одязі прочанина, почулися справді